Шановні колеги, моя ціль презентації – ввести вас в контекст нашої дводенної конференції і трошечки поговорити, лише трошки зазначити те, про що ми будемо говорити на конференції. Ми будемо говорити про університет, ми будемо говорити про сучасні виклики наукометрії, ми будемо говорити про наукові журнали, ми будемо говорити, звичайно, про науку в Україні і її вплив на розвиток світової науки. І всі дотичні до цього питання. Сьогодні ми, говорячи про наукометрію, маємо до діла начебто з давньою індійською притчею про сліпих і слона. Сьогодні вже немає, мабуть, що не те, що жодного аспіранта, а жодного студента, який би не знав, що таке наукометрія. І кожен впевнений, кожен може провести лекцію на цю тему. І всі впевнені, що вони абсолютно переконливо є професіоналами. І хтось каже, наукометрія – це Web of Science, окей? Ні, наукометрія – це Скопус. О, ні, наукометрія – це Копернікус. А, ні, наукометрія – це індекс цитування. О, який в тебе індекс гірша, як підвищити індекс гірша і так далі. Отже, ми спробуємо спростувати ці, або підтвердити ці тези і все ж таки поважніше ставитися до цих речей. Ми з вами розуміємо, що давня традиційна місія університету, передусім, засаднича роль кожного університету – це створення нового знання. Створення нового знання через дослідження. Поширення цього знання через навчання і консалтинг, поширення цього знання через публікації. І це лише одна складова цього пазлу. І збереження знання через архіви, бібліотеки, видавництва і так далі. Ми з вами розуміємо, дуже чітко усвідомлюємо етапи наукової роботи, розуміємо, що те, що спричиняє наукове дослідження, не лежить в площині ступенів і звань, не лежить в площині якихось заслуг, не лежить в площині великих гонорарів і навіть зарплат. І те, що рухає науку, це ідея, пошук інформації. Для кожного дослідження нам потрібно фінансування, власне кажучи. І дуже важлива компонента в системі наукових комунікацій є оприлюднення результатів. Серцевиною цього, цієї моделі є науковий журнал і стаття в науковому журналі, реферованому, рецензованому, є основною атомною одиницею наукової інформації. Науковий результат оприлюднюється в вигляді публікацій, доповідей, звітів і так далі, каже нам вся наша термінологія. Але ми з вами чітко усвідомлюємо і розуміємо, що публікація – це лише невеличка частина дослідницького айсбергу. Публікація не є самоціль. Публікація є лише результатом важливого або менш важливого дослідження. І чим якісніше проведено дослідження і отримані результати потребують оприлюднення, не може розвиватись наукова комунікація інакше. Вся ця частинка лежить поза межею, поза площиною океану, який нам потрібно бачити. Ми бачимо лише верхівку. Публікація, публікація, публікація. Для того, щоб осягнути систему, ми згадуємо нашого слоника, потрібно відійти від системи, подивитися на неї зі сторони, усвідомити її цілісність. Чи часто ми бачимо цю цілісність, коли говоримо про сучасний університет, в якій екосистемі сьогодні він знаходиться, з якими партнерами він працює і його роль в наукових комунікаціях. Звичайно, що кожен університет сьогодні має бути вимірюваним на тлі інших університетів, понад 20 тисяч у світі, понад 350 в Україні, де роль і місце кожного університету дозволяють нам спостерігати рейтинги і всім відомі на екрані світові рейтинги у своїй складовій від 30 до 60% мають складову наукової публікації, власне кажучи, наукометричну складову, те, що можна виміряти через публікації. Як оцінити науку в університеті? Як знайти фінансування? Як зрозуміти, які напрямки досліджень є актуальними?
Чи не збираються наші дослідники винайти колесо? Як знайти фінансування? Як нам знайти партнерів? Адже наука сьогодні інтернаціональна, не буває національної науки. Які наукові журнали вибрати? Які з цих наукових журналів є найвпливовіші? Університетам потрібна достовірна і необхідна інформація для оцінки результатів дослідження, для демонстрації сильних сторін своєї організації, для вироблення стратегії розвитку кожного університету, університетської спільноти, країни в цілому, місця і ролі науки країни на світовій карті науки. Оцінити розвиток науки, як відомо, можна через кілька способів. По-перше, це наукометричні показники. По-друге, це внесок вітчизняних дослідників у формуванні наукового кластера або фронту досліджень. І, звичайно, дуже вагомим показником є кількість дослідників, які отримали світове або міжнародне визнання через отримання Нобелівської премії чи медалі Філдса і так далі. Ще ніхто не може замінити давню модель розвитку науки через експертне оцінювання. І все ж наукометрія – одна із складових, лише одна із складових, не панацея, але та галузь наукознавства, ми всі розуміємо, чим вона займається, інструмент підтримки прийняття рішень науково обґрунтованих закономірностей. Ще раз повторюю, що сьогодні, мабуть, що немає жодного студента, аспіранта, так тим більше, який не знає ці слова. Як мантра, ми їх повторюємо на різних засіданнях, в соцмережах, в засобах масової інформації, експертів в галузі наукометрії. Сьогодні є кожний, і хто слідкує за цими дискусіями в соцмережах, може дуже часто отримати враження, що професор з наукометрії є абсолютно кожен дослідник. Наукометрична база, Scopus, Web of Science, Copernicus, RINS, Індекс Гірша, цитування, Мурзілка – ці всі слова вже стають словами-паразитами, а наука перетворюється сьогодні на гонитву, на змагання за кількістю публікацій, за кількістю цитувань, за зростанням бібліометричних показників. У кого вищий індекс Гірша, той і молодець. Зростає кількість журналів, видавництв, журналів, які мімікрують під справжні журнали, так звані хижацькі журнали або фейкові журнали. Є цілі фейкові видавництва. І, мабуть, що, на жаль, немає жодного дослідника вже в Україні, який би не попався певним чином на ці трюки, які закликають опублікуватися за невеличкі гроші, і вам буде щастя. Де завгодно, індексується наш журнал, і в Скопусі ми є партньори глобальні, і в Web of Science ми є партньори, і наш журнал зареєстровано в Парижі, в ЕССН, і все, що завгодно, обіцяється на цих шпальтах за невеличкі гроші. Зростає кількість фірм і буде зростати. Закон маркетингу ніхто не відмінив. Є попит, є пропозиція. Зростає кількість фірм, які пропонують те ж саме. За невеличкі гроші, слухайте уважно, підготувати під ключ публікацію. Не провести дослідження, підготувати під ключ публікацію. Перевертається згори, з голови на ноги, з ніг на голову основна функція наукового дослідження, коли публікація є первинна. Так само за невеличкі гроші. Ну і знаємо, що на це так само багато хто ведеться. Звичайно, що дискусія точиться дуже часто, дуже багато. Лише одна недавнє інтерв'ю Дениса Солов'яненка на блозі пана бібліотекаря. В Україні стало занадто багато Scopus-у, але при цьому науки ані трохи не побільшало. І це абсолютна правда. Що у вас зі Scopus-ом? Питає нас, на жаль, не тільки наші друзі чи вороги в соцмережах, чи в засобах масової інформації, чи журналісти, яким нема що робити. Питає нас рідне міністерство при звітності університетів. Один із показників – це є показники наукометричні. Звіт університетів МОНУ за 15 рік вимагав, що вимагав, звичайно, що кількість публікацій в зарубіжних виданнях, при
причому в кількох інтерпретаціях, у тих, що мають імпакт-фактор, тих, що індексуються в міжнародних науково-метричних орфографії збережена базах даних Scopus Web of Science і розділових знаків, зверніть увагу, немає для соціогуманітарних Copernicus. У міжнародних науково-метричних базах даних, крім RINS, а ми з вами розуміємо, що RINS теж входить у Web of Science, тільки не в головну колекцію. Кількість цитувань у виданнях, що входять в науко-метричних базах даних, і тут теж згаданий славнозвісний Copernicus, а ми з вами знаємо, що Copernicus не відстежує індексу цитування. І численні, мабуть, що бібліотекарі, працівники наукових частин, готуючи звіти університетів, руками рахували, виймали кожну публікацію із індекс Copernicus, щоб звітувати міністерство. Мене цікавить питання, якщо б, наприклад, МОН включило, пане Дмитре, якщо б МОН включило, наприклад, індекс цитування, кількість публікацій в корейському індексі цитування, в латиноамериканському, чи не так само впевнено українські університети звітувалися і би про ці показники? Тому що найголовніше, на жаль, шкода, але сьогодні у Міністерства освіти і науки немає механізму перевірки достовірності, верифікації даних, які подають університети. На жаль, проходить перезавантаження УКРНТІ, відповідна бібліотека науково-технічна, в статуті яких записана ця функція. Ми сподіваємося, що спільно з МОНом ми виробимо механізм того, щоб налагодити механізм хоча б вибіркової перевірки достовірності даних, які надають університети, тому що на сьогодні вона звучить як в давньому анекдоті. Немає, мабуть, університету, який би не сьогодні не відгукнувся на запит і не запропонував певну систему преміювання, кнут і пряник, іншого поки що не винайшли. Покарання, про покарання не буду, але пряником, звичайно, є мотивація фінансова. І, мабуть, що нема університету, які сьогодні би не запровадили таку систему мотивації, але дуже різно. Сумський університет за кожну публікацію відповідно до рівня видання за імпакт-фактором. Публікація видання з імпакт-фактором більше одиниці. Відповідно до імпакт-фактору журналу наукометричної бази даних. Але ми з вами теж розуміємо, що в різних галузях наук не можна порівняти фізиків лириків. В біології середній імпакт 30, тоді коли в математиці дуже гарний імпакт є трійка. Ми з вами знаємо, що лише один з українських журналів, які потрапляють в Web of Science, мають імпакт-фактор вище одиниці, всі інші, які там, на жаль, не численні, але є, мають менше одиниці. І в Скопусі не використовується поняття імпакт-факторів, і цей тоді звіт не має сенсу. Для видань, які включені в гуманітарні науки, не обраховується імпакт-фактор. Немає розуміння того, що одну статтю може написати один автор, провести одноосібне дослідження, написати геніальну статтю, але статтю можуть написати і 200 авторів. Стаття-рекордсменка, яка трапилася минулого року, Цернівська, до якої долучився понад 3 тисячі авторів. Як оцінити внесок кожного? Хто зробив дослідження, хто перевіряв дані, хто збирав ці бікдата, а хто підносив чайок, як кажуть дослідники. Всі опинилися тут. Як оцінити внесок кожного? Ефективніше, звичайно, щоб платити не за публікацію, а за цитування. Тоді би ми могли хоч якось розуміти, який внесок українських вчених у світову науку, якщо їх цитують, якщо на їх роботи, на їх дослідження посилається. Сплата за публікацію має бути прив'язана не тільки і не стільки до імпакту, але до інших показників, до глибоких показників, до позиції журналу, статусу в рейтингу цих систем, до кварталей. Звичайно, що ми посилаємося сьогодні всі і прекрасно знаємо, і про це будуть сьогодні презентації, ще раз нам нагадують, що дві найважливіші наукометричні бази даних на світовому ринку – Web of Science від Thomson Reuters і Scopus від Elsevier. Чому тільки дві? Їх є набагато більше, їх ми можемо кожен назвати. Але лише ці дві бази мають
Дуже суворі критерії відбору, потрапити дуже складно і дуже легко звідти вилетіти, якщо ви не дотримаєтесь цих критеріїв. Лише ці бази мають механізм відклику недобросовісних, недоброякісних журналів, журналів, які займаються фермою цитувань, які займаються речами, які не дуже дотичні до кодексу наукової етики. Говорячи про Web of Science, ми завжди забуваємо сказати, що ми маємо до діла з Web of Science Core Collection, центральною колекцією, тому що насправді Web of Science – це величезна площина різних баз даних, і китайські, і корейські, і латиноамериканські, і російські, на жаль, і тому вислів твердження в публікації Web of Science крапка теж не дуже мають сенсу. Наукометричні показники варто використовувати з урахуванням особливостей фізики, лірики, гуманітарії, технічні науки, природничі науки, ми про це трошки поговорили. Наукометричні показники варто застосовувати по-різному для різних типів університетів чи інститутів. Дослідницький класичний університет, чи, наприклад, тематичний прекрасний університет, але галузевий, харчової технології, легкої промисловості, авіаційний, ну і так далі. Звичайно, що вони будуть мати різні критерії, різні підходи до оцінки. Кількість дослідників не можна порівняти. Завжди кажу, перепрошую, політехніку, але Київську політехніку з її кількістю викладачів і Києво-Могилянську академію, де викладачів сотню разів, мабуть, що менше. Звичайно, не можна працювати з абсолютними показниками. З кількісними показниками потрібно, звичайно, мати середнє на кількість дослідників. Працюємо з зваженими нормами, глибокими показниками. Ми вміємо інтерпретувати наукометричні показники в університетах. І це наш подальший крок, і це наш подальший шлях. Ми працюємо, я тільки перегортаю і назву ще кілька індексів або термінів, які варто використовувати для оцінки аналізу наукометрії, публікаційної активності в кожному університеті. Індекс оперативності, індекс показник впливовості, враховує не лише загальну кількість цитувань журналу, джерела цих цитувань. Середньозважений імпакт, середнє число цитувань публікацій у тій же галузі і того ж типу опублікованих у тому ж році. Пам'ятаємо, що основні наукометричні показники працюють по-іншому. Для прикладу, є порівняння в одній одна галузь, два різних університета, Кембридж, Оксфорд, як вони розвивають свою публікаційну активність, а власне кажучи, дослідження в галузі електрохімії. Ми розуміємо, що альтернатива імпакт-фактору є, і ми можемо з нею працювати і враховувати як характеристику. Ми розуміємо, що журнальні метрики і три популярні показники журнальних метрик – нормалізований імпакт для кожної статті і імпакт для публікації. Ми повинні оцінити, врахувати наукову галузь віддання, відповідно швидкість і кількість цитувань, прийнятих у цій галузі. Не порівнюємо фізиків, ліриків. Не гіршим єдиним. Сьогодні, знову ж таки, гонитва за публікаціями призводить до того, що відбувається майже штучне нарощування індекса. Гірше відбувається колегіальне фермецитування, коли колеги цитують один одного. І є випадки, на жаль, навіть серед моїх колег, коли індекс гірше, правда, що в Google Scholar за рік зріс там з трійки до майже 10. Це, мені здається, неприпустимо з точки зору наукової етики, але не гіршим єдиним. Сьогодні слід зважати, що світ розвивається у напрямку того, що враховують не лише публікації, кількість публікацій та їх цитування, але і такі показники, як кількість завантажень кожної статті. А чому ні? Це показник. Кількість обговорень цієї статті на блозі, в соцмережах і так далі. Altmetrics. Нова альтернативна метрика, побудована на основі соціального вебу, яка так само аналізує світове наукове товариство. Допомагає нам аналізувати нашу публікаційну активність, допомагають програми, які нам презентують Elsevier і Thomson Reuters, відповідно Insight і SkyWall. І багато хто з вас мав можливість протестувати програмне забезпечення від Insight, порівняти себе з іншими університетами.
Спробувати подивитися на кількість цитувань, нормалізовану кількість цитувань, успішність колаборації і багато чого іншого. І отже, університети, що нам робити? Розвивати публікаційну активність, розвивати на базі досліджень, розвивати власні наукові журнали, публікуватися в інших наукових журналах, передусім тих, що індексуються Web of Science і Scopus. Публікуватися в матеріалах конференції. Не забуваємо, що і Web of Science і Scopus індексують матеріали конференції, але вони так само мають відповідати певним критеріям. Публікуватися в монографії. Гуманітарія, вічний плач Ярославни, нас ніхто не публікує, ми публікуємо монографії. Монографії теж індексуються в цих базах. За певними вимогами і критеріями слід зважати. Ми з вами пам'ятаємо правила Гудкрата, що якщо соціальний або економічний показник стає метою для проведення соціальної або економічної політики, він втрачає довіру. Те ж саме з наукометрією. Відома доповідь математиків, Міжнародного товариства математиків, які кажуть, що у кожного дослідження є дуже багато різних критеріїв. І оцінювати лише за формальними кількісними показниками результати публікації – це є абсолютно нелогічно і невірно. Ми знаємо про Лейденський маніфест, і не можна сліпо довіряти наукометричним показникам. У нас є доповідь на конференції про цей маніфест, тому я не буду зупинятися. І лише наприкінці скажу, наукометрія не панацея. Вона лише допомагає оцінити, де ми є зараз, куди ми хочемо потрапити, як рухатись. І давня теза про те, що неможливо виміряти, неможливо покращити, сьогодні корелює або ні, давайте подискутуємо на цій конференції з тезою іншого Вільяма. Не все, що можна підрахувати, варто підраховувати, не все, що варто підраховувати, може вимірюватися. Я дякую за увагу і ще раз запрошую до дискусії довкола питань, які зазначені в тематиці нашої конференції. Дякую.